Друзі, вітаю вас на подкасті. Аве, з вами Лєра. і З Бодя. вами Лєра. Хто раптом забув, мене звати Лєра. Аве, привіт. Сьогодні будемо знову колотити заїжджену тему стосовно локалізації відеоігор, наскільки це важливо, але ми не будемо знову повторювати ці шаблонні кроки, що треба зробити, щоб була українська локалізація. Ні. В цьому випуску я хочу з Лєрою поговорити, що змінилося за останні декілька років на ринку локалізації відеоігор. Чи змінилося відношення інді-студій або великих студій до українського регіону? І, напевно, що далі робити? Тому що постійно казати одне те ж саме – це одне. Що ти либишся? Я просто ще з самого початку придумала жарт. Бодя так хорошо йшов, що мені було соромно його перебивати. Тому я просто починала липати сильніше і сильніше. Бо я жарт прокручувала. А сама собі в голові розповідала і ржала. Я шизик. І який жарт? Коли ти кажеш, ми не будемо повторювати ці шаблонні кроки, як це робити, ми будемо робити вигляд, що ми ніколи їх не казали, і робити з цього новий контент. В точку. Але, до речі, знаєш, тут чогось не вистачає. Зазвичай на цьому столику або щось є, якась там фігурочка, хуюрочка, але я підготовився. Зараз буде роз'єб. Ти готова? Ні. Ти реально роздрукував? Та-дам! Out of context. Богдан в Твіттері просто це прифотошопив до фотки Росомахи, який, отак в камеру дивиться на фоточку і гладить її. Прифотошопив мою фотографію, а тепер її роздрукував. Мені страшно питати, що ти з нею робиш. Що я з нею роблю? Як в цьому мемі. Слава Богу. Просто Богдан зранку саме хоче зрозуміти, що таке слово красаво, тому треба синонімів. Він дивиться на мене і розуміє. Як я казав, Лєри багато не буває. Ось, Амінь. може в наступному випуску ще буде алтарь з цими свічками. Як в цьому «Хей, Арнольд!» Там, де я не пам'ятаю, дівчинки, яка за ним впадала, в неї був в шафі алтар Арнольда. Ні, якщо це зроблю, це вже буде овер, як дивно. А це ні. А це Стьоп. Дуже правда. Це комедія, це гумор. Це гумор. Так, окей, поїхали. Погнали. Якраз на Даріусі ми робили спецвипуск, де ти розповідала, які кроки потрібно зробити, щоб спонукати до додавання української локалізації. В принципі, напевно, які фактори впливають на те чи інше, чим будуть розглядати українську ігрові студії. Це, по суті, наскільки спроміжний фінансово ринок, наскільки часто вибирається українська мова в вже існуючих іграх або додатках, і також це прохання постійно додавати українську локалізацію і споживати українську локалізацію. На твою думку, з того моменту, як було це відео, що змінилось? Що ти можеш ще додати? Які ще фактори можуть бути, впливають, які не були обговорені раніше? От уже скільки пішло? Декілька років з цього моменту. Років 1,5-2 точно, так. Я не пам'ятаю, чи я говорила там про обговорення в Steam. Це було, до це речі, потім десь наступному, наступного От відео. саме в тому відосі не було, тоді додам, що обговорення в Steam, це дійсно допомагає, по факту. Обговорення в Steam і трошечки настирності іноді, як у мене з Frostpunk. Я створила обговорення в Steam стосовно додавання української мови у Frostpunk 2, тому що Frostpunk 1 – топ-гра, другий прекрасний теж. Я поширювала в Твіттері. Твіттер дуже хелпує в цьому, тому що можна тегнути блогерів, і вони зазвичай радісно приймають в тому участь, репостять, кажуть, напишіть пару слів. І зазвичай людям не дуже важко зайти в Steam, в ту платформу, яка у них і так є, і написати щось типу «Please add Ukrainian language». І виходить, ми там назбирали близько 400 чи 500 повідомлень, додайте, будь ласка. Але фідбеку ніякого не було, і по факту трошечки настирності майже у кожної сучасної гри є Discord-сервак. Просто заходите на Discord-сервак студії. Там майже завжди є або чат фідбеку, або пропозицій, або просто чат, де можна, по суті, тегнути умовно ком'юніті-менеджера, якщо він існує. Я тоді так і зробила. Притом там була мила пані, у якої був нік, її ім'я, а в кавичках, в скобках, «Слава Україні» і флаг український. Взагалі, така булочка. Я її тегнула, кажу, от ми створили обговорення, як мінімум 500 людей, ви бачите, прагнуть українською. Вона сказала, я передам, ми подумаємо, і в Frostpunk 2 є українська локалізація, при тому причудова. Тобто там немає якихось в мене зауважень. Ось. Тому, напевно, оцеї настирності, не соромитись писати розробникам в Discord, погано від цього не стане, краще, можливо. І
Ну, і з того, я не знаю, наскільки це діяло, але мені здається, це прикольний метод, коли розробники постять щось в Твіттері, і я бачу часто наші одразу там ідуть писати Add Ukrainian Localization, тегують умовно локалізаторів. І от мені здається, це найправильніше рішення, тому що я потім, коли писала вже в Discord, я сказала, типу, ось, ви можете звернутися до них, вони займаються українською локалізацією, роблять хорошо, вони офіційно, типу, українська локалізейшн тім. Тобто, просто писати «додайте українську» – це класно, але ви можете ще й полегшити працю людям, щоб вони не шукали когось і не знайшли, умовно, росіян, які будуть перекладати українську, що вже теж було, і це жахливо. Ну, типу, не можуть людини, які на носії, перекладати гру, я вважаю, тому що на це виходить бред. Можна упустити стільки класних жартів, моментів, приколів, і тому просто на місці людей, які хочуть додати українську, я б ще одразу вказувала, куди можна звернутися. Навіть сайти, і можна там, якщо вони є, або просто напряму імейли давати. Я наче імейли просто кидала. Тобто, от, напевно, таке я б щось би додала. Ну, от, коменти в Твіттері, чесно, не знаю, наскільки працює. Напевно, працює. А от дивись, такий наступний момент. Окей, можна запустити там потяг, щоб люди скандували, додайте українську локалізацію, показали якусь там кількість зацікавлених людей. Але тут, знаєш, в чому може бути проблема? Що кількість людей, які, по суті, зацікавлені у самому тайтлі, може бути набагато меншою, ніж та кількість людей, яка просто підхопить цей флешмоб, щоб реально просто дати цю масовість цьому проєкту, яка напише «дайте локалізацію». Розробники подивляться, що, типу, окей, умовно, там 2000 людей хочуть українську локалізацію в нашому тайтлі, а по факту куплять їх 500 людей. Чи це погано буде впливати на те, що очікування були одні, а реальні цифри взагалі інші? Так я думаю, ні. Тому що, купить 500 людей з тих, хто 2000 написав, і я впевнена, що купить ще, умовно, 500 людей, які взагалі нічого не писали, не шарили, щоб була якась боротьба, вони просто чекали проекції студії, такі, о, прикольно, що українська є. Вони куплять не через українську, а через те, що чекали, а потім приємно здивуються. І тому це непогано. Всі розуміють, що ті, хто кричать найбільше, вони, скоріше, просто представляють тих, хто не хоче кричати. Але, скоріш за все, ті, хто кричать, нічого не куплять. Це ж завжди так. Добре. Окей. От, до прикладу, додати українську локалізацію, на мою думку, це не тільки, це не має бути єдиним кроком у роботі з нашим регіоном. Це правда. Тому що буває іноді такі моменти, що додається локалізація, за неї ніхто не знає. Типу, поширення не було, акценту не було. Тут також не всі колеги можуть аналізувати всі існуючі проекти, де воно було додано, де воно не було додано. Да, у нас є сайти або спілки, які займаються моніторингом, додають, але знову ж таки, навіть про ці сайти теж маленька кількість людей знають про їх існування. Що там є кулі, до прикладу, що там є перелік тайтлів, і чи є українська, яка, і де її можна завантажити, якщо це не офіційна навіть українська локалізація. І для мене прикладом гарної комунікації став Song of Silence. Кімера студія. Окрім того, що вони додали українську, вони зробили шуму стосовно саме контактування з нашим ком'юніті українською. З креаторами. Так, а потім це вже активна робота з креаторами, надавали ключики, активно просували свій продукт. Да, нам заслали гроші. Жарт. Занесли кейс. У нас нема денег. Скільки у нас гроші, ребят? Ось, і... Звідки на гроші? Я не знаю, зараз картинка Лєра зриває листочки. Так, це мої гроші до сих пір. Отак з дитинства пішло, так і лишилось. Я багато. Але листя опадає. Сумно. Денег нема. Гроші на вітер. Прикольно. Так от, мало того, що активно працювали з нашим регіоном, так вони ще зробили регіональну ціну, що теж немаловажно. Велика кількість тайтлів виходять, які, по суті, реально зараз ціни просто космічний. Іноді на деякі тайтли просто необґрунтовано космічний. І таке поняття, по-перше, як регіональна ціна, я її дуже рідко бачу в позицію саме України. Плюс, давай не будемо забувати фінансову, економічну сторону, яка зараз у нас відбувається. І спроможність нашого ринку, вона просідає. І навіть якщо піднімати саме перший момент, просимо про локалізацію, додають локалізацію, і ми теоретично маємо купити на релізі
без Ну да. знижок тощо, щоб показати спроможність ринку. А у нас виходить так, що у нас ця спроможність постійно просідає. І не тому, що люди не хочуть купити, тому що іноді фінансової можливості Ну да. не буває. До прикладу, реально, там немає українського, але просто приклад є більше. Dragon Age. Мене просто тригерить і буде Це просто палати жесть. ще довго. Я охерела, Боді мені як розказав. Цінник, по-перше, якщо не цифрова версія, а дискова версія, під 4 тисячі. За що? При тому, давай так. Ми просто абстрагуємось від того. Ні, ми не абстрагуємось, навпаки, заакцентуємо увагу, що Dragon Age, нова частина, Херіс під коня. Вона виглядає жахливо. Вибачте, для мене це не Dragon Age, я його в житті не куплю. Я його куплю за 100 гривень А максимум. мені цікаво. А мені ні. А мені так. А мені він виглядає мені говно, так. бачиш. Ні, от бачиш, тобі цікаво. А для мене ще як для людини, яка любить Dragon Age і бачить, що це не Dragon Age, який я хотіла, мене ще більше тригерить така ціна. Я ж кажу, якби він коштував умовно 1500 на диску, я б купила. Окей, 2000 я би купила. 4. 4 тисячі. Слухай, навіть подорожання зі сторони саме ігор, там, Red Dead Redemption підняло 4 ціни. тисячі – це 100 доларів майже. І те, що, наприклад, GTA, скоріш за все, також 100 баксів буде вартувати нова, вони вже підготуються до цього. Подорожання РДР – це просто, я не проти, щоб ігри коштували дорого, тому що я розумію, умовно, Рокстари вкладають в свої ігри купу мільйонів грошей, просто стільки денег сиплять. Але піднімати ціну на гру, яка вже давно вийшла, яка була на знижках 300 гривень в Стімі, ви мене вибачте, це крінжа. Просто люди підуть і куплять ключі на інших сайтах, а не в Стімі. В цьому немає суті. А от нова GTA, наприклад, давай так, я готова за нову GTA заплатити навіть 150 доларів, бо, по-перше, я люблю GTA, по-друге, це гра, яка буде виглядати точно класно. Я знаю студію Rockstar, яка просто доколупується до кожної деталі. Я знаю, що вони вміють в гарні сюжети, в гарних прописаних персонажів. Я знаю, що за 150 доларів я отримую круту атракцію на купу годин. Ось, тому, чесно, за нову гру, хорошу і реально дорогу, а GTA 6 буде дуже дорогою грою, мені не жлобиться віддати. За Dragon Age, вона мені просто не подобається, але, допустимо, якщо вона буде класна, теж норм. Но на старі ігри піднімати так ціни? Дивись, Dragon Age, тут така теж специфічна ситуація, тому що цифрова версія, вона коштує там 2 з чимось, я не підскажу, точно пам'ятаю, там до 3000, може 2500, не суть. Це проблема саме з фізичними носіями. І проблема саме в нашому варіанті з нашою дистриб'юцією. Сіріак, зараз може запропонувати цінників 2500 за дисковий носій. Люди добрі, це завезені з Польщі диски, які ніяк не фіксуються в нашому регіоні по статистиці продажів, які можуть спонукати інших студій якось працювати більш тісно з нашим ринком. По-друге, це не завжди сплачуються податки. Кидайте в мене каміння, але в мене така думка. Тому що ціна чому така саме? По-перше, різниця в курсі. По-друге, це додаткове мито. І плюс у нас з минулого року додався, раніше не було, податок на софт. Він додався, він також включається в цю ціну. І коли ви купляєте цей диск за 4000, там є велика кількість податків. І плюс, якщо ви хочете сказати, що там дистриб'ютор накидає додаткових 200 гривень для ретейлу, ні. Там воно закладається в вхідну ціну, щоб вона більш-менш була адекватна. Ця шапочка згори – це, по суті, різниця з податками і валютою. Тому, до прикладу, чи будуть у нас куплятися ці диски? Я не знаю. Проблема ще з дистриб'юцією в тому, що велика кількість часу наш регіон ототожнювали з Росією. І, по суті, регіоном Україну вся статистика і всі замовлення йшли через філіал Sony PlayStation Росія. Тобто диски, заявки, відвантаження. Навіть коли почали друкувати українську обкладинки, це теж, по суті, йшло через Росію. І поставки теж йшли через Росію. Давайте так воно є. Наразі, на момент повномасштабки, повністю було змінено, і воно все йде через Чехію. І то через Чехію нам, по суті, це не йде як регіональність, воно, по суті, просто залишки з Чехії нам скидають по добрій волі, скажімо так. Тобто нам ще не налаштували нормальний, адекватний філіал офісу регіону Україна, який, по суті, нормально би керував би нашим регіоном. Поки йде повномасштабно, цього не буде. Буде. До речі, знаєш, яка мені думка прийшла? Я просто скажу і зараз ти продовжиш, бо я забуду.
По-перше, якби не повномасштабно, напевно, взагалі б не було б української мови в іграх. Якби це сумно не звучало, але нас би просто і далі тотожніло з Росією, і, в принципі, вам було всім нормально раніше, то чого вам стане нормально не зараз? Ну, реально би так було би. Може, колись би це змінилось, але би це зайняло набагато більше часу, ніж зараз. Тобто, сумно, що такими діями, але хоч так, з'явилась українська, хоч, ну, та й, в принципі, люди стали більш українізовані, коли побачили, що насправді таке є Росія, кому не дійшло з 2014 року. Але інша думка була, я задумалась, скільки коштує РДР в США, тому що я просто... Думка тупейша. Я впевнена, що ви зараз всі напишете, та ми завжди про це думали і тримали на підкорці. Мені тільки що це дійшло особисто. Я просто забула про те, що, по суті, все дорожче, а ігри дуже давно не дорожчали. І це було просто, знаєш, щось, що мало статися, але ти просто не очікував, що тобі цього ножа в спину саме ігри втикнуть. Бо ігри вже довгий час в Україні як коштували, так коштували. Були регіональні ціни, РДР по 300 гривень на знижках і таке інше. Але, м'ясо дорожче, все дорожче, долар росте. Воно і не дивно, що ціни підняли. І вони будуть рости на ігри ще сильніше. І от я задумалась, скільки коштує доларів США в цьому, в Steam USA, РДР-ка навіть друга. І от просто цікаво, можливо, знаєш, дійдемо до того, що там буде, бляха, дешевше купляти через валютну карту, ніж у нас. Тому що у нас конвертацію з цим доларом, який постійно росте, який там цибає, слава Богу, не по євро, судимо. Було б ще дорожче. Питання регіональності, по суті, то вирішує сам видавець, не Да, платформа. багато Платформа в кого може немає запропонувати регіональних там діапазон цін по внутрішній аналітики, але це вирішує видавець. І ось, до прикладу, мені от дивна ця позиція зі сторони, до прикладу, EA Game, тому що в них дуже активно продаються тайтли. Я вже мовчу про там їх симулятори. Футбольчик, це, Боже, це священна корова, яка продається кожен рік. Да. В Take-Two баскет теж в них непогано продається кожен рік. Це теж, але вони бачать все рівно, що поріг цін, я купляю їхні тайтли, коли там виходять по 2-2,5 тисячі. І вони взагалі адекватно не співпрацюють з регіоном. Хоча при цьому, що наша дистриб'юція з ними контактує, і скільки потім кидається на сейли диски, тому що вони просто валяються на складі. Щоб що? Не знаю. Це знаєш, коли, умовно, от візьмемо і Take-Two, не то сказала. От візьмемо навіть Rockstar, да? Вони знають, що їх ігри куплять. Ти поставиш, поки вони не задеруть цінник до чогось прям неможливо, їх ігри будуть купувати. А Rockstar, дивись, із досвіду Rockstar дуже рідко дають знижку і дуже маленьку дають знижку. От, їм похер, бо їх так навіть купують. по дискам так само, да, вони можуть потрапляти раз на 2 місяці в сейл, але там знижка буде невеличка. Максимально великі знижки це або на провальні тайтли, де вони виступають видавцем, або якщо це дуже щось старі тайтли, і де просто дистриб'юція може їх там трошечки нагибати, що там лежить сток цих дисків, ніхто їх не бере, і треба щось з цим робити. Або симулятор. Симулятори це завжди. Рік проходить, їх зливають за копійки, тому що зараз має вийти нова історія, новий тайтл. Ось, сенс тобі занижувати ціну, сенс на нову фіфу ставити цінник не 2 з чимось, а 1,5, якщо її за 2 з чимось візьмуть. Ні, я розумію, я психологічно теж ще не можу змінити свою думку. Перелаштуватися, коли там до повномасштабки ігри в середньому коштували до 1000, але самі дорогі тайтли 1500-1800, ти такі, ого, це дорого. А зараз ти дивишся, 4000, такі, йоба мать. Я ще не можу до цього звикнути. Важко. Я з роботи купляла, як від серця відривала. Хоча з іншої сторони, зараз навіть, знову ж таки, не реклама. Чашки Абістайл, які приїжджали, я тобі казав, ті, які вартували 600, 700, зараз до 1000, тому що валюта, мито, і ти такий, йопа мать, чашку за косарь хтось буде купляти. Зрозуміло, що як на подарунок, окей, хтось і буде купляти. Але ігри, це ж, по суті, це дозвілля, розваги, виходить так, що наше дозвілля, розваги, воно просто стає максимально дорожчим. Да. Бути геймером дорого, об'єктивно. А ще якщо, PlayStation геймер, тим хоч раз, знаєш, купив, якщо тебе хоч якийсь телевізор вдома, який використовується з купою цілий, все, ти купив, ти купуєш ігри, потім, понятно. А ПК, це ще дорожче, ти його збираєш, перезбираєш. Але, бути геймером дорого, проте,
Я теж не можу звикнути до нових цін. Я, типу, Астробота купляла, я ж кажу. І така, 2200. Але він коштує абсолютно кожної гривні. Він чудовий, він прекрасний, він охеренний. І я колись, знаєш, почула одну формулу, і вона досі мене гарно заспокоює чомусь. Не для всіх спрацює. Хтось написав, що типу він завжди рахує ігри, як от в кіно. Да? От ти йдеш в кіно, ти купуєш квиток. Найдешевший квиток, гривень 120 десь. Типу, в кінотеатр. Приблизно. Я іноді ходжу дорожче, плюс попкорн, тому я, знаєш, рахувала більше. І оце 2 години часу. І от, умовно, просто гра на 20 годин, наприклад, да? І якщо ти поділиш 2000 на 20 годин, виходить, 1 година твого задоволення коштувала 100 гривень. Вибачте, звучить дуже погано. 1 година вашого задоволення коштувала 100 гривень. Тому підписуйтесь на Бемі Кофілери. Патрон, взагалі-то. Патрон, підписуйтесь. У вас буде стільки хвилин задоволення в вигляді передчасних доступів до відео. Ось. І мені ця формула мене дуже заспокоює, тому що я така, от Астробот, да? 2200. Але я пограю реально, умовно, навіть годин 15-20, і це просто кожна година часу програна там, вона буде прекрасна і офігенна. І от, типу, чомусь мені так от легко порівнювати, і тоді, знаєш, якось заспокоює, тому що я розумію, скільки це годин прекрасно проведеного часу. Тут ще має бути, якщо судити з такої точки зору, то має ще поняття бути якість, тому що тобі можуть дати, якийсь open world, в якому ти можеш витратити там 40-50 годин, але він пустий і не цікавий. І теж взяти цю алгоритм, ми вам дали 40 годин гри. Ви порахуєте за годину, скільки ви платите. Поганих ігор це не стосується. А є ігри, де ти прийдеш її за 8 годин, але вона буде їй більше, що ти прям, все, заберіть всі мої гроші світу. Зазвичай вони і не коштують по 2200 умовно. Яка остання гра на 8 годин стільки коштувала? Складно сказати. Просто давай так. Мені здається, великі студії все рівно все роблять щось в рамках, от навіть взяти Spider-Man 2, Астробот, да? Ratchet & Clank, це все близько 20 годин в загальному геймплеї. От вони роблять щось, в більшості ціляться на таку цифру. По 8 годин це зазвичай роблять або якісь невеликі студії, у яких, в принципі, цінник якраз там стартує, умовно, нехай 1000-1500. Або, якщо це велика студія, вони роблять таку гру, я не знаю, великі студії, які роблять такі короткі гри. Це або інді, або щось середнє. Якось не роблять зараз великі студії прям дуже коротких тайтлів. Чекай, Resident Evil Village, він був десь до 8-9 годин максимум проходження. Він не довгий. У мене 15 зайняло. Я на високій складності грала. І на айфоні. Да, я нарешті пройшла Resident Evil Village, я відкладала його дуже багато разів, я його починала ще до початку повномасштабної, потім після повномасштабної вже початку, а потім на айфоні 15-му дозволили грати в ігри, він безкоштовний був, і я пройшла його на айфоні з геймпадом. Yes, I'm crazy, I know. Жесть. Блін, офігенно. Насправді, хороша картинка прикольна. Я собі поклала телефон, просто на геймпаді... Steam Deck – ні-ні-ні. Nintendo Switch – ні-ні-ні. Приставки – ні-ні-ні. iPhone. Плюс в тому, що телефони з собою завжди беру. І Switch, в принципі, великий, треба рюкзак брати. Але все рівно це ж, що це, з інтернету потік там іде, там ж не встановлюється гра. Встановлюється. Тобто ти на iPhone встановила Resident Evil. Да. І запустила його, навіть якщо немає інтернету. ХЗ, в мене мобільний інтернет завжди є. Я не знаю, не чекала. Надо чекнути. У мене, до речі, скачаний, наче можемо чекнути. Прикол в тому, що, одна із продаючих фішок там нових айфонів, 15-х прошок, що можна тепер грати. Вони просувають мобільний геймінг з такої точки зору, там є Death Stranding зараз, Resident Evil 4 є, Village ось є. І це не потік, це гра, буквально. Вони її спеціально ріжуть під телефон, і вона нормальна. Я тобі, якщо в мене скачана, я тобі покажу. Якщо ні, скачаю, покажу. Ужас. Серйозно? І я, просто їду в метро, граю в Resident Evil Village. Вообще. Прикольно. До чого? Да, взагалі ми про екранізацію почали. До чого я підняв тему цін? Тому що, знову ж таки, якраз ця теза купляти ігри на їх релізі, в підтримку української локалізації, або, навпаки, показати потенціал ринку. До чого я веду? Що потенціал нашого ринку, він великий, але є проблемні моменти саме з точки зору економічності. І в цьому проблема, наскільки це буде спонукати. Хоча за останні декілька років велика кількість тайтлів почали додавати українську локалізацію текстову. І навіть, до прикладу, фінту ушами, це як зробила Sony з Астроботом, що вони додали також переклад інтерфейсу. Прекрасно грати.
Я не пам'ятаю, що по Sony були їхні тайтли з українською локалізацією. перший? Це перший тайтл. Але у мене щось є така думка, що це початок. Я теж думаю, що це початок. Я думаю, що в наступних Sony тайтлах, уже нових, якщо не в усіх, то в більшості буде українська локалізація. І з Астроботом прощупати цю тенденцію було простіше, тому що там не потрібен саме звуковий дубляж. Вони Да, змогли да. зробити просто переклад інтерфейсу, Да. текстовий переклад. Якщо взяти тайтли Sony, то, звісно, ми всі хотіли би дубляж, саме озвучку. Але, скоріш за все, наступний, якщо і буде знову текст, промацати цей напрямок, а потім може бути саме і дубляж-дубляж. Тому що Sony, то, по суті, вони офіційні в регіоні України, Ну, і да. є офіційний регіон України, якщо у порівнянні взяти Xbox, вони досі ніяк не можуть це вирішити для себе. Ось, і значить вони бачать потенціал. А от, до прикладу, навіть Bloomberg Team, які в Silent Hill додали українську, і в наступному своєму новому тайтлі Кронос додадуть українську. Да, текстова, але все рівно. Угу. Да. Ні, давай так. Я людина, я б могла сказати, що я людина культури, ну, скоріше за все, всі подумають, що я просто бидло. Щас поясню. Я раніше грала з російським повним дубляжем. Найжахливіший період мого життя. Російський дубляж, який повністю споганив The Last of Us, що першу, що другу. Я щиро ненавиджу тих людей, які це озвучили, які це перекладали. Бажаю вам згоріти в окремому котілці в пеклі, чесно. Бо так жахливо перекласти гру і зіпсувати, перековіркати всі сенси, це треба ще вміти і, знаєш, прям спеціально постаратись. Але після того почався мій період, що я почала все дивитися англійською. І зараз, я не знаю, я тільки YouTube дивлюсь українською, і то, я дивлюсь просто якісь відоси, які мені цікавить, більшості я на англомовному YouTube сижу. І тому в ігри я граю якщо навіть є українська, я українську ставлю, як це пояснити, якщо навіть є український дубляж, який зробили неофіційно, я його не ставлю. Мені подобається чути оригінальні голоси, якщо я щось не розумію, я дивлюся в українські субтайтли. А ти маєш на увазі озвучку? Да. Я маю на увазі, що, озвучка для мене оригінальна. Тому теж, умовно, в наступній тайтл Sony, якщо будуть додавати текстову локалізацію українську, кайф, я буду її завжди використовувати, тому що це дуже зручно, базові речі, якихось скілів, оце все читати українською. Це класно, ти не задумуючись, але чути персонажів, навіть якщо буде українська локалізація, скоріш за все, я буду тим бидлом, яке буде лишати англійські озвучки, але при цьому українську текстову. Ну, я бидло, так. Да. До речі, це теж одна із тез, яку я часто бачив, що треба використовувати, що вчить англійську, і тоді не буде локалізаційних срачів, і не ті додайте українську, в такому негативному ключі. Я це говно не підтримую. Українська має бути в іграх, це приємно. Я ж кажу знову ж таки, я зараз проходжу Астробота, я мега величезне задоволення отримую від того, що там все українською. Мені не доводиться, я ввечері втомлена, мені не доводиться навіть там хоч трошечки шевелити своїми звилинами, я все бачу, я все розумію, тому що українська сприймається все рівно мною легше, ніж англійська. Ось, в мене, зараз поясню, я проти людей, які кажуть, що вчіть англійською і ніхер доколупуватись до видавців. Ні, треба їх довбати, бо українська – це важливо, це класно. І навіть якщо буде українська озвучка, скоріш за все, я просто не буду з нею прям фул грати, але я її 100% затещу і послухаю трошечки. Ну, і давай так, умовні італійські, португальські, ще якісь мови є. Ну, чому Україна не варта того, аби мати свою текстову хоча б локалізацію? Варта. Тому що, це більше на розсуд самого видавця, тому що вони аналізують не тільки, де їх тайтл беруть, а також і поточний тайтл, де він буде зацікавлений. Знаєш, от як є такий момент менталітету або якогось історичного фактору в країні, де вони якийсь контент споживають, якийсь не споживають. Ось, і відповідно навіть не в всіх тайтлах є там шаблоні якісь мови, тому що вони навіть не орієнтуються на продажі в цій країні. Але дивись, от взяти такий саме ще головний момент, який ти підняла з самого початку, що от саме повномасштабка вона стала впливаючим чинником, що вона трошечки почала прискорювати процес стимуляції додавання української локалізації і потреби в українській локалізації у людей. І якщо б, на жаль, не ці чинники, то ми до цього би або довго йшли, або могли навіть не дійти. Хто його знає, як воно буде. І от на фоні цього теж часто виникають такі моменти, що от ми активно закликаємо людей
споживати контент українською, переходьте на українську, або там дивіться українською, офіційно або неофіційно, це в залежності, що вона є, як вона є. І є теж не такусь або тези стосовно мені там не подобається варіація української локалізації, бо вона там неякісна в порівнянні вже звичною, комфортною там мошканською локалізацією в деяких тайтлах. Навіть, до прикладу, взяти кіно, чув таку тезу, що там дубляж російською Дедпула краще, ніж українською, бо актори, які озвучують Дедпула, щось там роблять гарніше. Або вже знайоміше до якогось пулу глядачів, які звикли просто ототожнювати цей голос в дубляжі з конкретним персонажем. То, що ви обидва дивилися російською, а не йшли в кінотеатр, це ваші проблеми, що ви ототожнюєте. Ось. І от треба не забувати такий саме головний проблемний момент, те, що великий час ми знаходилися в зросійщеному інфопросторі. І так просто з нього вийти доволі складно. Да. І навіть якщо ми будемо дуже радикально і критично ставитися до людей, які не перейшли, Не допоможе. і тут навіть не з позиції, там, що не перейшли, бо там вони підтримують Росію тощо. Є пул людей, які не можуть перейти, яким дискомфортно, або навпаки, вони готові робити це навпаки, коли там насильно їх заставляють перейти, вони навпаки, типу, я буду жити своє найкраще життя, типу, від'їбіться. Але прикол в чому? Люди продовжують споживати російськомовний контент або спілкуватися російською, коли це наразі для них звична і комфортна зона. Відповідно, вони не будуть виходити з зони комфорту, напрягатися, вивчати або змінювати свій устрій життя, поки це буде зоною комфорту, або не буде альтернативи. У нас наразі альтернативи української в іграх, по суті, мало. Тільки аматорський переклад. І, друзі, давайте реально казати, іноді аматорський переклад буває жахливий. Да. Тому що, знову ж таки, люди без досвіду його роблять або без відповідної, я не знаю, освіти, там, перекладача і так далі. Ну, те ж саме, що завтра ми з тобою організуємо спілку перекладів. І будемо перекладати. Моя українська дуже поганенька, а писати я українську взагалі помилок у мене дуже багато. І давай зараз зробимо переклад. Те, що ми там вичитаємо, все рівно буде велика кількість помилок. Звісно. Але з однієї сторони, збільшення спілок українського перекладу це чудово, тому що вони наповнюють цей інфопростор. І чим більше буде перекладів, як і неофіційних, тим більше буде з'являтися нова зона комфорту, звична для людей, які користуються українською, і нова для тих, хто буде тільки переходити. І в них не буде виникати таке питання, що гру, яку вони запускають, вона виключно англійською або приємним, доступним язиком. І тоді в них без альтернативи. Англійську точно вивчати вони не будуть, якщо вона поганенька. Я по собі сужу, в мене англійська поганенька. Але я обираю ті ігри, які або мають локалізацію українську, або англійська дуже простенька. Ну, щоб в моєму розумінні норм буде. Кажи. Ні, кажи, договори. Бо ти Ні, все нормально. Ось. Немає альтернативи для переходу з однієї зони комфорту, до якої ще не створена інша зона комфорту. Я просто по собі пам'ятаю, мені було простенько потрошки переходити на українську в споживанні, коли інфопростір починав збагачуватися цим контентом. Ти постійно там чуєш пісні, ти постійно бачиш кіно вже з дубляжем, воно наповнює. Тому що, якщо взяти телебачення, деякий час був пул, коли було українською, а потім запускалося все російською на офіційному українському телебаченні. І тобто ти на підкорці, ти постійно чуєш. Воно було нормалізовано. Наразі, коли виключно українську по телебаченню або українську дубляжу навіть неофіційного кіно або серіалів теж існує. Да, з однієї сторони це піратство. Давайте казати так, коли там на деяких сервісах з'являються там перекладені якісь там фільми, серіали Netflix, які не отримали офіційну локалізацію. Але з іншої сторони, ми в тій ситуації, коли нам правильно, погано чи непогано, це треба навалювати цей контент. Створювати цю нову зону комфорту. Щоб людям було простіше на неї переходити. Тому, коротше, тут було декілька тейків, тому я почну з того, що останнього. Да, людям
насильна українізація нічого приведе, ні до чого хорошого. Тому що є такі нітакусі, які кажуть, от ви насильно хочете. Ну, типу, є в цьому плані ж, я просто не знаю, як українською це перекласти, але що, типу, насильно ти милим не будеш. І воно так і спрацьовує. У людей йде від зворотнього, вони такі, ага, ви хочете, щоб я говорив українською? Fuck you, I will speak Russian. І їм похер, ну, типу, вони не прийдуть. І тому, да, тут треба, знаєш, просто триматися за пул свідомих людей, які розуміють важливість української в іграх, фільмах і так далі. Намагатися просувати, звісно, наративи і комусь то клацне колись. Але паралельно наповнювати наш інфопростір всім українським, заповнювати ніші, так само з Ютубом, заповнювати ті ніші контенту, які у нас не заповнені, щоб просто у людей, коли стояв вибір, не стояв вибір російська або англійська, а стояв вибір російська, українська. І вони такі, а вдруг наші роблять хорошо? І да, наші роблять добре, наші роблять класно. І, типу, стосовно тих же фільмів, чесно, я ніколи не розуміла, я жоден фільм навіть до повномасштабної. Ні, не так, неправильно. Якщо я сама шукала фільм до повномасштабного вторгнення, от сама в інтернетиках, і цей фільм був в кінотеатрах, наприклад, і там була українська, я завжди вибирала український дубляж. При тому на Аждрєшці, можемо багато сказати пану про Аждрєшку, із плюсів там завжди був варіант, російський дубляж, український. І ніколи навіть не стояло питання, що вам, дивимося російський чи український? Завжди обирався український, тому що український дубляж вже купу років набагато кращий, точніший, смішніший за російський, якісніший. Росіяни не вміють в каламбури, росіяни не вміють в адаптацію гумора англійського, росіяни вміють лише в жахливі стереотипні жарти, висміювання якоїсь нації і так далі. В них не виходить. Я просто сьогодні зранку гортаю TikTok, мені попався відос, якщо ви дивилися «Пінгвін» російською, от ваш привід перейти на українську. «Пінгвін» — це новий серіал від HBO про пінгвіна з Бетменом. Кажуть, хороший, до речі, серіал. Я не дивилася ще. Прикол в тому, що там був якийсь жарт, смішний жарт. Там, жарт був про чайок, і в англійській мові там був каламбур, ти знаєш, чому чайки не вилітають за пристань? Чайки — це, seagulls, пристань — бей. І там вийшов каламбур в тому що вони стануть bagels. Каламбур, прикольно. Росіяни, і там дівчина показує, в російському перекладі це переклали якась там пустеля, якийсь кавун. Я, чесно, взагалі не зрозуміла суті, але там був прикол на тому, що це розповідав якийсь чолов'яга такої східної зовнішності, і от вони на цьому, пустеля, арбузи, і ось з цим пожартували. Я взагалі жарту не зрозуміла. У нас це переклали, знаєш, чому чайок називають... Як це переклали? Зараз, секундочку. Я не згадаю точний переклад, але там пожартували про те, що, умовно, чайки п'ють тільки чай, бо якщо вони пили каву, вони були кавки. І щось таке, я не пам'ятаю точно, але це смішно, бо, по суті, вони просто передали суть жарту, що це каламбур, він будується на побудові слів, там не потрібно точно перекладати. І у росіян, знову ж таки, це не вийшло, при тому це не дуже важко, я впевнена, вигадати каламбур. І в коментах я читаю, і хтось пише, так жарт же відрізняється від оригінального, хірово ж переклали в українську. І тут, я думаю, ви тупі. Доречно додати цей скріншот, який по твіттеру ганяють постійно. Англійська — це не українська. Угу. Просто, не точно переклали жарт. Ти, бляха, тупий. А там не перекладеш. Ти не розумієш, що це каламбур? Там каламбур, і вона була саме зосереджена. В цьому та й суть. Да. Тому український фільм, тому коли мені хтось каже, що от я дивився в російській, от там, звісно, галаса, а от в українській ні. Я думаю, боже, ти що, дурачок? Ти, може, українську би послухав спершу? Мені просто, знаєш, незвично, тому що я ніколи не дивилась майже російську. Російською я дивилася фільми виключно, або якщо вони по телевізору так йшли, я така, цікавий фільм. На ТВ-1000 оцих всяких, я дивилась далі. Або якщо просто реально не було інших варіантів, я вже дивилась там російський або дубляж, або просто переклад всяких там, різних студій на той момент. Ось. Стосовно ігор, тут просто треба заповнювати цю нішу, просто треба показувати зацікавленість і, знову ж таки, триматися за тих адекватних, хто хоче просувати цей ринок, і воно так якось буде і рухатись, і все. Переконувати когось – діло марне. Не вийде. Хто буде хотіти грати російською, буде грати російською, навіть коли вже буде українська ніша заповнена. Ще, до речі, я згадала тейк, про який ми говорили на самому початку. Ти казав про взаємодію з українським регіоном. Богдан це мав на увазі, він просто, я знаю, що він тримав на підкорці, про Song of Silence, що там класна взаємодія з українським регіоном, що там є, хто він, контент-менеджер, напевно, чи хто?
чи якийсь ком'юніті-менеджер. Ну, Коротше, Борис. Що він, типу, взаємодіяв, він там робив приколи, він з креаторами переписувався. Це класно. Але ми забуваємо про один важливий нюанс. Він українець. Йому це цікаво, йому це прикольно. Він може взаємодіяти з українським регіоном дуже вдало та мітко, тому що він сам в цьому регіоні, по суті, зростав, жив, довгий час перебував. Він давно, звісно, переїхав, але сам факт. але з іншої сторони, хоч трижди ти українець, який працює в будь-якій компанії або інді-компанії. І навіть хоч ти там кричив голосину там за Україну і українську Мгм. локалізацію. Якщо компанія або керівництво компанії на це не налаштовано, тебе ніхто слухати не буде. Ні, це правда. Поправка з Chimera Studios, там дуже базований власник цієї да. студії, який дуже активно підтримав Україну і також виступав видавцем для української інді-гри. І тому цей момент зі сторони, наприклад, Бориса було підтримано і зроблено, і були видалені відокремлені ресурси на це, тому що це співпадає з ракурсом компанії, Да? на чого вони були націлені. Просто він зміг це більш краще імплементувати, Мгм. так як він знає мову, він орієнтується в нашому менталітеті і знає, як це запропонувати. Да. До Ні, це прикладу, класно. Bloomberg Team. Там теж працюють українці. І я 100% впевнений, що додавання української також це за допомогою цих людей, які на цьому активно ставили акцент. Але знову ж таки, якщо компанія не бачила б в цьому потенціалу якогось, вони б на це не звернули б уваги. Ну, Хоч ось- трижди кричіть, додайте українську. Ну, Да, знаєш, це не без того, що вони десь проштовхувалися питання 100%, і це велика подяка цим людям. Да. Але знову ж таки, хоч трижди ми з тобою будемо Ну, це от. кричати, толку цього не буде. Тому, по факту, наш максимум просто робити те, що робиться. І триматися тої думки, що ті, хто в студіях, дай Бог, в них вийде просувати цю ідею, а ми зі свого боку можемо просто показувати зацікавленість і робити якісь дії, показувати, що наш регіон геймерський активний, робити оці всі обговорення і так далі. Ну, типу, ні, звісно, є от там іноді це не співробітники, а іноді це саме люди штовхають ідеї української мови. Але в крупних проєктах я впевнена, що це роблять конкретно люди всередині в студії. Ну, типу, хоч хтось писав, додайте вастроботу українську. Я думаю, жодна людина в світі. Ну, чесно, я не знаю, я ні разу цього не бачила. Я взагалі не знала, що буде українська в Астроботі. Я офігела, коли її побачила. Я купила Астроботу, тому що Астробот прекрасний, тому що це був opening title PS5, і він був чудовий. Він був дуже короткий, але чудовий. І оця гра, це в 1000 разів краще. Вона настільки на якихось таких тонких рівнях з тобою взаємодіє, мені так це в ній подобається, але це вже інша тема. Це я Боді так розкажу. Ха-ха. І розкажу в лєрогляді на своєму каналі. Це вже, ладно. Це не жарт. Це не жарт, звісно, але ладно. Ось. Тобто, мені здається, в таких крупних студіях, як Sony, як Bluebird Team, ну, тобто в Silent Hill. Ой, вибачте, столик, вибач. Там це роблять тільки люди всередині. Вообще. Я теж не бачила ні разу, до речі, по Silent Hill додайте українську. Може було, але я не бачила. Або не пам'ятаю. Наче щось було таке. Ну, думаю, це меншою мірою впливало. Просто з однієї сторони я пам'ятаю, наскільки японці дуже складно додавати якихось мов. Не те, що складно, вони неохоче це роблять. От, Але Bluebird Team це якщо поляки. взяти там, ну знову ж таки, правовласником є Konami. Ну, Да, Тобто? вони передали на виробництво, але знову ж таки, головне слово за Konami. ну да, ну я думаю, якщо вони кажуть, типу, от ми знайшли людей, от це коштує не дуже дорого. І от, до прикладу, теж взяти умовний Capcom. От мені цікаво, от як з ними ця ситуація? Вони дуже-дуже... Вони да, такі тугі, ребятки. Ну так. І Square Enix взагалі, Мовчу. вони можуть сказати ні, є англійська. Yes, play English, please. Будете вийобуватися, заберемо англійську. В цьому плані це да, вони можуть. Це як Рокстари. Будете випендрювати, заберемо те, що вони навіть англійську і взагалі граєте мовча. Це ж, ну, в цьому плані мені дуже подобається позиція Рокстарів, що в них є текстові локалізації, але мови акторів мають звучати лише англійською. Ну, типу, що текстова є, а ніколи немає дубляжу Да, ніколи. самозвучки. Ніколи, тому що Я, от до речі, не звертав на це увагу ніколи. да, це офіційна позиція, типу, якщо я не ну, може, ще, звісно, пише брехло, але по факту, да, от Рокстари, вони не дублюють свої ігри. Типу, у нас є англійська, там перекладені і є всі сенси, які ми хочемо донести, нею грайте. Хм. В текстовій локалізації то на здоров'я.
А озвучка, ну навіть подумай, ніколи не було російської озвучки GTA 5. І РДР теж. Що другого, що першого. A few moments later. Да. Я знаєш, що прикол? Я перше, коли про це задумалася, я така, та чорт, ну мені здається, я пам'ятаю GTA 5 російським голосом. Ні, я не пам'ятаю. Я просто пам'ятаю свій російський голос, який читав саби. Я не пам'ятаю, щоб там всі англійською. Немає. Ну, типу, ось Сан Андрескі. Ну так. Нема. Ну тоді повернемося саме до проблематики. Окей, ми довгий час тому керувалися основними аспектами. Прохати про українську локалізацію, купляти на релізі, щоб показати копійчинний потенціал ринку. І що ще ми казали? Ну, те, що споживати українською. Наразі, що у нас є? Купляти на старті просідає у нас економічний аспект. Це важче, да. Це важче. Просити про українську, ну окей, велика маса людей прийде, буде благати там просити або настаювати, додайте українську, а з тисячі, наприклад, людей, які писали, купить там, наприклад, 10%. Це теж може негативно впливати і на мою думку, тому що, ну, типу, великі студії, да, в них є своя аналітика, вони на це не дуже будуть сильно звертати увагу, але побачать, окей, є дзвіночок, є споживачі. Ну, да. В них є інші критерії по офіційним продажам. А от інді-студія, яка там робить перший або другий тайтл, і вона ще не співпрацювала з нашим ринком, і тут на сторінку інді-студії приходить там 2000 українців, які дайте нам українську. Вони такі, боже, це ж 2000 людей можуть купити, а там рода, наприклад, там 1000 в місяць купляють. Це ж потенціал який, давай додавати українську, а в ітогі там 50 людей купило. От в цьому розрізі. Ну, давай так. Я впевнена, що не дуже дорого коштує додати текстову локалізацію, особливо, якщо це якась невелика гра. Ну, от я прям впевнена, що це не дуже дорого. Ну, типу, ні, я не знецінюю ніякому разі роботу перекладачів, але це не дуже багато годин перекласти маленьку гру на якусь кількість Ну, слів. якщо це інді-гра, ну, інді-розробник, у якого лімітовані бюджети, Ні, я розумію, да. або навпаки, він робить повністю все самотужки, не маючи якоїсь То він не буде фінансової додавати. підтримки. А от є такі інді-розробники, які додають. Можливо, це машинний автопереклад, не без цього. Можливо, десь знаходять аматорський переклад, який інтегрують. Але ж це додається теж з розрахунком того, що є потенційний ринок, який наче заявив про себе. Дай українську ми купимо, будемо грати, він додає, а її не купляють. Ну, умовно, якась кількість. Давай так, я думаю, все рівно купляють немала кількість, не 50 людей з 2000. Це я просто... Ну, ні, я розумію, не скоріше про співвідношення, що воно все рівно більше буде. Бо ще якщо взяти, що це інді-гра, скоріше за все, вона буде не дуже дорога. І придбати для більшості людей це не буде проблемою, щоб підтримати, особливо, якщо проєкт реально цікавий. З іншого боку, да, писати прям, ну, особисто я раніше писала всім, зараз я пишу це, коли я реально бачу потенціал або саму зацікавленість в цьому проєкті, що я його куплю. От, типу, мені здається, от треба завжди робити на це ремарку. Ви купите цю інді-гру? Якщо да, пишіть, що хочете українську. Ні, та нахіра там українська, в принципі, ви ж все рівно з нею не пограєте. Ну, типу. А як же з позиції локалізувати все, що є на світі? Ну, типу, воно знову так ж таки, ніколи не створити буде. оцей комфортний пул доступного контенту з рідною мовою. Ну, тоді поширювати, розповідати про це друзям, розповідати у всіх соцмережах. Ось така от гра, додали українську, щоб люди, які про неї не чули або, можливо, чули і чекали, побачили, що там є українська, купили на релізі, якщо ти сам не будеш купляти. Але треба трошки більше дій, ніж написати пару англійських слів, типу Add Ukrainian Localization. Окей, тоді наступний ще момент. Кидатися на кожен проєкт, в якому є українська локалізація, ну, типу, постійно його бустити інформаційно. Робити так чи не робити? Тому що є тайтли, які, в принципі, технічно погані ігри, в яких є або додається українська навіть офіційно для того, щоб просто спекульнути цим, щоб продати цей тайтл. І також є велика кількість російських ігор, які спеціально додають українську мову, щоб знову ж таки спекульнути цим моментом. Ні, ну цих жаб просто не От грати. як тут, в цьому моменті? З однієї сторони, ми маємо, наче як підбадьорювати розробників, що додаєш українську, значить ти отримаєш потенційний ринок, який може купити твою гру. Хтось цим користується нормально, ну в плані, да, в мене нормальний тайтл, чому б і ні, да, і в мене є ця можливість. А хтось навпаки цим спекулює, хоча за ним дуже поганий тайтл або не дуже нам необхідний тайтл. Ми проігнорували цього розробника, інші колеги дивляться, ну дивись, він додав, його проігнорували.
Нащо нам теж паритися? І вони ж не будуть заглиблюватися, що це росіяни зробили цю гру, або навпаки, гра там не цікава взагалі і зовсім, да, скажімо так. Ну, давай так. Інший бік медалі. Я впевнена, що умовним Sony, Блубером, ну, нехай, Ларіаном, хто там ще? Просто згадую всі такі, знаєш, великі компанії. Ну, все, вистачить. Sony, Bloober і Larian, я впевнена, їм похер, що там твориться з мілкими інді-іграми, які додали якусь там українську. Вони її додають, тому що бачать саме зацікавленість до своєї гри, великої, дорогої, прибуткової потенційно гри, хорошої, в українському регіоні. Sony взагалі непонятно, як це сталося і чому, але це офігенно, і я впевнена, що вони не дивились на тих мілких розробників. Їм все рівно. Вони просто ж бачать самі попит на цей ринок, вони самі все розуміють і аналізують. І тому, ну, типу, з інді-студіями це вже на їх плечах ця робота, думати, чи варто воно того, чи ні. В Sony працює купа людей, які цим займаються, аналізують, і просто от приносять циферки на бумажки, і їм кажуть, хорошо. Тобто, мені здається, давай так, що оці от великі компанії, які додають українську, вони зададуть хорошу дуже тенденцію. Особливо, якщо, давай так, Silent Hill вже хорошо купили, це точно, там, може, 1 мільйон копій за доволі малий час. Ясно, що це не українських копій, але я впевнена, українських теж дохіра. У мене весь твіттер в Silent Hill 2. Знову ж таки, тут прикол в тому, що на це можуть теж не звертати увагу, тому що це відомий тайтл. Ну, типу, відомий тайтл продався, зрозуміло, що там. Стурбот невідомий тайтл. Він точно хорошо продався. Знову ж таки, це маскот Sony. От якщо, до прикладу, продається новий тайтл, нове IP, якого ще немає фан-бази, або продається інді-гра, і де в нашому регіоні це спрацьовує завдяки саме додаванню локалізації, що нашим гравцям комфортно в неї грати, це перший, саме і головний критерій. Комфортність. І тому цю гру купляють, і вона там вже набиває якусь свою фан-базу. То це може бути головним чинником, що може спровокувати далі вихор подій, що почнуть якось додавати. Тобто, мені здається, інді більш поворотливі в цьому моменті, вони можуть робити ці експерименти. І от якщо ці експерименти будуть показувати цю потенційність ринку, то тоді це буде дзвіночком навіть для більшості інших великих студій, які на це не звертають увагу, а і так пойдет, куплять на росіянські. Ну, типу, в такому плані. Бо це ж СНГ. Ну, типу, в такому плані. Ну, можливо, звісно, але не знаю. Не знаю. Знову ж таки, а з іншого боку, таким студіям, як Sony, ну, чесно, українська локалізація, навіть на купу символів, це просто капля в морі в їх бюджетах. Так. Їм взагалі, ну чесно, ну прикольно. Але питання, чому раніше не додавали, бо не було, напевно, такого сильного запиту. Да, ну і давай так. У Sony є чітка офіційна позиція стосовно війни в Україні і стосовно всього, і стосовно Росії. Вони вийшли. PS Plus там не працює, PS Store там не працює, за рублі ти нічого не купиш. Тобто у Sony є офіційна позиція, і вони розуміють, що, типу, українці це трошки другое все ж таки. Ну, на жаль, це розуміння тільки з повномасштабки, тому що, знову ж таки, відношення було до СНГ ринку, де регіональним офісом керувався саме московський. Да. Блін, мені на початку подкасту зробити таку плашку експерт з локалізації. Я чомусь, ти мені задаєш питання, так виходить, і я на них відповідаю. Це просто звичка по сейшену. Да, я бачу, да. Ну так от було, мене душить, да, бачите, я намагаюсь, я тримаюсь. А взагалі-то з наступного сезону ведучим сейшену буде Авелера. Віджала канал. Що? Чому я просто не в курсі? Віджала канал. Ні, я хіровий інтроверт, ти хороший, я поганий. Напросився на комплімент. Да, ну це правда. Я не змогла в цьому плані. Наслідки зросійщення, вони, по суті, так швидко не пройдуть. Це, як мінімум, ще одне покоління має пройти людей, але воно вже має зростати саме на україномовному просторі. Тобто люди, які зростали в іншому інформаційному просторі, їм буде складно пройти. Треба брати це до уваги. Навіть якщо люди цим фактом не задоволені, давайте сприймати, як воно є. Та поки. І, відповідно, для того, щоб нове покоління зростало в цьому інфопросторі, нам, по суті, його і потрібно збагатити українською локалізацією. Тому, відповідно, блогери, які заходять на YouTube, якщо морально
ви адекватні люди, я не знаю, як це інакше просто підкреслити, ви стараєтеся робити українською, тому що для кого? Для українців. Ну, Ми да. всі розуміємо, що хтось може в житті і далі спілкуватися з російською, це вибір кожного. Але якщо ви робите загальнодоступний продукт, треба трошечки думати інакше. Ну, це правда. Чесно, я щиро не розумію. От взагалі, я намагаюся напрягти всі свої можливі клітини мозку, і я не розумію, чому заходять деякі українці на YouTube і такі буду робити російською. Щоб що? От щоб що? Бо вони орієнтуються на пул людей. Там нема Дивись, грошей. навіть якщо взяти той момент, що давай так, прикинемо. До прикладу, є блогери, які не орієнтуються на російський ринок, Мгм. але вони спілкуються російською, для них це зона, знову ж таки, комфорту. Їм складно перейти на українську, і плюс, так як вони не перейшли на українську, вони позиціонують себе з тими ж людьми і тими українцями, які досі спілкуються російською. Мгм. І так як, на їх думку, українізація йде типу агресивно, вони йдуть в опозицію. Тобто ви навпаки не будете йти за якимось мейнстрімом, ми будемо робити для українців, але російською. Так не будуть дивитись. Мені здається, є такі пул людей, які Ні, не є. орієнтуються на росіян, і вони можуть навіть бути патріотично налаштованими. Мгм. Але от прикол в тому, що Так ідіть нахер. це якраз і буде заставляти людей далі знаходитися в зоні комфорту, тому що нащо переходити на українську, коли є досі російська. Да, я розумію. Але це знаєш, це дуже сумно, тому що вони реально не розуміють, походу, важливість навіть їх маленького каналу, щоб він був українською. Я впевнена, ну давай так. Я щиро підтримуюсь думки, що кожен україномовний канал з навіть малою кількістю підписників це вже вклад в українську культуру, в український YouTube, і це вже заповнення ніші і заповнення пошукового запиту на YouTube. Бо коли ти ведеш огляд на таку-то гру, і буде навіть 10 оглядів від великих до маленьких каналів, це вже вибірка, це вже пул людей, з яких ти можеш вибирати, і вони всі українською. І я хочу, щоб в запити на YouTube, коли ти вводив щось українською, тобі, бляха, вибивало українське спочатку, а не російське. А це буде робити тільки тоді, коли що? Коли український YouTube буде наповнений іншими новими креаторами, новими каналами, форматами і так далі. Ну, це не тільки сторони Ютуба. Знову ж Ну, таки, да, треба я- думати на те, що ми зростали в такі часи, коли російську навіть ставили на плашку вище української мови. От навіть в школі, де я мене навчався, російською в мене була було навіть 3 класи російськомовні, де викладали Мгм. російською, Ні, і в мене один так. українською. Ну, типу, в такому плані. Тобто всі предмети викладалися російською. У мене І просто про був простір- предмет русський язик. Ні, всі предмети викладалися, ну, окрім, знову ж таки, української мови і української літератури, це зрозуміло. Ну, А да. от історія, біологія російською. Звісно. Ну, типу, і це було, типу, норм. Навіть в цьому співвідношенні один український клас, україномовний, де всі предмети української, і 3 російської, ну, типу, заєбісь. І простір, і так далі, і так далі. І ми зараз зіштовхнулися з тою проблемою, що нам складно, комусь дуже складно вийти з зони комфорту або своїх звичок, тобто перейти на українську, не спілкуватися російською. Когось це навпаки дуже сильно придушує, те, що до цієї людини негативно ставиться, бо вона далі споживає російську або говорить російською мовою, хоча людина може відхрестилася від Росії або взагалі негативно налаштована Росією і Мгм. патріотично налаштована. І на цьому фоні нас постійно срачі. Тобто ми зараз перебуваємо в тому плані, що більшості людям складно. Ну, да. Навіть ви скажете, тут нічого не має бути складно, є біле, є чорне, значить ти там дебіл, бо ти не перейшов. Світ сірий. Давайте дивитися так. На жаль, є така ситуація, що люди не переходять по різним причинам. На жаль, світ не білий і чорний, світ сірий. Але тим, що ми зараз формуємо простір, оцю от нову комфортну зону українську в кіно, в Мгм. відеоіграх, це теж дуже важливий шмат інтерактивного. І в Ютубі це для того, щоб наступні Да. покоління не зіштовхнулося з тим, з чим ми зіштовхнулися. Щоб в них не було цієї проблеми, що в якийсь час вони спілкувалися російською або українською, або світ був поділений або змішаний російсько-українською, і їм складно далі якось перейти там, на мову або спілкуватися українською. Угу. Давай так. Я не вірю в те, що я доживу до якогось до літнього віку, скажімо так, і все буде вже дуже добре. Я вірю в те, що от я помру,
колись там, сподіваюсь, дуже в глибокій старості, да? І от після моєї смерті, через там років 20, можливо, щось уже прям кардинально зміниться від того, де я була. Але, по суті, все почне мінятися, як би це зараз не звучало, можливо, цинічно, але от коли оці проросійські бабусі помруть від старості, всім бажаю довгого життя все рівно, звісно, не бажаю смерті, але от коли вони помруть від старості, да? Через років 10-20, там плюс-мінус от повимирає оте покоління, коли вже зістариться оте покоління, яке, ну, скажімо так, останні дорослі люди, які застали в свідомому віці СРСР, ну, також в глибокій старості, нікому не бажаю смерті, якщо що. Ну, я просто от про хід поколінь. От коли от оці, хто в СРСР були народжені, і от прям жили ще там, от вони коли відійдуть в інший світ, будуть уже перші кардинальні зміни, і, знаєш, відчутні. Я впевнена, що ми, ну, умовно, ми з тобою вже тоді сядемо і такі, о, ну да, стало набагато краще, ніж, умовно, 20 років назад. Ну, чи 30, там, чи 40. Не тільки. Да, ні, не тільки, тому що є діти, вирощеними цих дітей. Закінчення одного циклу покоління – це одне, а от початок нового покоління, на чому він буде починатися? Свідомі батьки, свідомі українці, які вже зараз, вони вже дітей виховують українською. Мені дуже приємно чути, як діти говорять маленькі українською. Але, знову ж таки, інформація зараз у вільному доступі, і її ти повністю контролювати не здатний. Ні, звісно. І, знову ж таки, якщо дитина буде гуглити, відповідно, я не знаю, будь-який контент, який їй там подобається, і вона не знайде це, нелегко знайде, або не знайде взагалі українську, або, знову ж таки, захоче пограти. Знову ж таки, батьки подивляться, окей, дитина більш-менш орієнтується в російську. Та-дам, у нас такий був присутній інфопростір, їй там 7 років. Він завантажує гру. В неї є тільки іспанська, англійська, французька, російська. Ні, то ясно. Автоматичне питання знімаємо. Буде запущено російською, тому що немає доступності Ні, проєкту. звісно, тут все не тільки в тому, щоб померли якісь люди, які принесуть російські умовні наративи або спілкуються російською в російському інфопросторі. Це все буде працювати в сукупності з тим, лише якщо люди будуть далі наповнювати україномовний простір українським. Типу, от якщо все як зараз буде іти і ставати кращим, більшим, bigger, better, stronger, як то кажуть, тоді це спрацює тільки так. Ну і насправді це ще спрацює, якщо наша держава навчиться в якісну пропаганду, в хорошу пропаганду. Пропаганда – це не завжди погано, якщо що. Якщо ми говоримо про правильні суспільні наративи, то це пропагандою називається, але по факту це пропаганда з таким позитивним аспектом. От якщо наша держава ще в таке навчиться, то буде взагалі хорошо, тому що це важливо. Тому що в цьому плані російська пропаганда працює насправді, хоч щось в них працює, причудово. Ну, вона дуже хороша, в неї гроші просто вливаються до хіріща. Нас це ігнорують. Ну, до прикладу, випадок, який був, друкована література, яка була російською, довгий час завозилася сюди і так далі. Відкриття великої кількості з наших видавництв, які роблять українською. Я просто не пам'ятаю, як зараз. В них зменшений податок, чи немає НДС у них. От якась була фішка, Ну, щось є, да. яка допомагала навпаки, робила більш вигідніші умови друкувати українською, ніж передруковувати російською. І в той же час, потім з часом там заборона на вільний продаж російської літератури. Тобто ми спочатку почали заходити в цю нішу, наповнювати цю нішу, що з'явилася нова комфортна зона, а потім ми почали забирати те, що нам не потрібно. Просто забрати і не дати нічого натомість, воно так не працює. А щоб щось нове зайшло, треба зробити якісь лояльні умови, щоб це було вигідніше людині обирати, чим він буде заходити на цей ринок. Ну, це розумно. І відповідно, якщо так, воно діє саме в літературі і може так діяти в кіно. Я не знаю, як у нас кіноіндустрія. Чому б це не зробити також і з відеоіграми? У нас, до прикладу, там є якісь там податки. Чому не зменшити податки або зробити льготні податки на тайтли, які містять українську локалізацію? Ну, в цьому просто, бач, це не та ніша, на яку велика держава, і будь-яка, насправді, держава, мені здається, звертає увагу. Тут вони якось просто, знаєш, підхрестилися, займайтеся там. А це погано, тому що це наразі, на мою думку, один із великих гігантів інтерактивних розваг, який спокійно на чашах у рівності з кіно або з книгами, і який так само може внести якісь наративи і так само може допомогти в популяризації тої чи іншої там мови. Ну, тут я погоджуюсь. Тут, знаєш, треба просто умовно якісь молоді депутати, які зацікавлені в цьому, які будуть це просувати в майбутньому. Бо, давай так, ігри, ладно, що це так само там, як фільми, т.д. і т.п., але в умовах того, що ми зараз живемо, ігри – це ще й прекрасно, щоб показати навіть жахіття війни. Умовно, Hollow Home.
По-перше, це там, де про окупацію Маріуполя. Угу. Гра виконана стилістично дуже гарно, розповідає про реальну трагедію, розповідає це хорошо, прям дуже добре розповідає, цікаво. І, ну, типу, я не знаю, звісно, але мені чомусь здається, що розробник ніякої підтримки від держави не отримує. А такі тайтли треба спонсорувати, тому що ця гра потенційно може вистрілити у вестернів і потенційно розповісти просто, що насправді відбувалось. Ну, це трошки інший момент. Да, Це якщо но- порівняти саме з поняттям пропаганди, яка активно вливається зараз зі сторони Ну, Росії, скоріше. вони там фінансують свої Да. ігри, і чому, наприклад, ми це не робимо. Да. А я тут з іншої позиції саме якісь інші фактори внутрішні ринкові, які можуть спонукати от студії. От, до прикладу, студії хочуть заробити гроші на українцях, продати гру на українцях. Да, ви це можете. А якщо у вас є українська, то там податок якийсь, який може теоретично бути, буде зменшений. Ні, було б класно. А якщо ні, то буде збільшений, до прикладу. Мгм. І тоді, відповідно, гравцям буде невигідно купляти. Але тут палка двох кінців, тому що з іншої сторони це може вести так, що є гарні тайтли, які можемо пограти або локалізувати аматорське, ми можемо це зробити, бо ціна буде космічна. Да. І от знову патова Мені ситуація. здається, тут дуже важко знайти той підхід, і треба просто починати хоча б з чогось, знаєш. Хоча б З просто на чого? нові ігри увагу звертати. Саме от до чого я от вів. Це що? Це створити нову зону комфорту. Тобто Да. створити максимально велику кількість локалізованих продуктів. Да? Офіційно чи неофіційно. Для того, щоб, повертаючись, якщо дитина буде гуглити, в неї є альтернатива. Вибір, да. А вже вибір, який буде людина робити самостійно, буде залежати вже від оточення, від моральних цінностей і власного вибору. Да? Ніяк інакше. Ну, тут, бачите, важка реальна тема, тому що з боку держави це важко зрозуміти, що реально треба зробити, які механізми спрацюють. Ну, з кіно колись зробили простіше. Ну, я можу помилятися. Я просто цю історію чула не від когось і вже давно дуже. Що по факту там була історія, начебто, вообще перше, що почали перекладати українською, це мультфільми. Тому що якийсь президент, я не пам'ятаю, хто тоді був, але це наче був рік 2005 чи щось. Джордж Буш. Так, звісно, саме він був. Він хотів, щоб діти його дивилися українською. Він знайшов перекладачів, знайшов студію, по суті, такі, типу, все будуть тепер перекладати, і потім там, по суті, почали розвиватися українські спілки перекладу, да, от як з книгами. А потім просто російський дубляж сказали, все, ні, не треба, ми і самі закриваємо цю нішу, навіщо нам російський дубляж? Тому там хтось, хто був у 2005-му, боже, це хто був? Це не Ющенко? Ні. О, ні. А, ні, так. Яке ні? Так! Коротше, не пам'ятаю, можливо, історія дійсно не така, але суть в тому, що це як з книгами. Ну так. Почали з'являтися спілки, вони закрили потребу, а потім можна було і сказати, буває російський переклад, тому що по факту ніша закрита. Все, нам не треба російський переклад і дубляж, у нас є свій. Тому так з усім треба робити, але просто от з іграми важче, тому що тобі ж не присилають гру, не присилають і кажуть, ну все, перекладайте. Це ж не так трошки працює. Це точно не так працює. Да, І це також і питання грошей. І навіть аматорський переклад – це питання вільного часу, мотивації людей, а з грошей я взагалі мовчу. Да, це важко. Це дуже важко. І тут патова ситуація. Якщо б у нас, наприклад, не було наразі там війни і була більш-менш стабільна економічна ситуація, і от ми все рівно... Української в іграх би не було. Ні. І от все рівно, якщо був от наразі той же самий вектор, який от сформувався, було б більше шансів на те, що простір був би максимально локалізований. Тому що тоді ж було б і можливості у людей донатити спілкам перекладацьким, Ну, да. якось стукатися, робити власні проекти. Це більш динамічно наповнювалося. А тут наразі ми в такій ситуації, що ми можемо тільки частково спостерігати за процесом, який відбувається в світі, і хто як на це реагує, і хто робить які кроки. І десь можливо щось купити, що буде підтвердженням, що там з нашим ринком потрібно співпрацювати. Від того, що ми будемо кричати, може десь це вплине. Але світ дивиться грошами, мені здається. Звісно. І от мені не зрозуміло, що далі буде. Не знаю. Хороше питання. Ну, якщо всі, хто зараз бореться за українську, не задовбуться, то щось буде. Ой, це вже таке, це вже інше філософське питання, яке ми можемо поза камерами поговорити. Але так. Да.
Тож, я думаю, можна на цьому завершувати. Бачите, Леру вже так задушило. Ні, мене не задушило. Я просто боюсь, що ми вже зараз будемо повторюватись. І по факту, я чесно, я вже навіть не знаю, що ще сказати. Мені просто було б цікаво навіть почитати, що напишуть люди в коментарях, що вони думають, чи погоджуються вони з тим, що ми говорили сьогодні. Давай так, друзі. 3 основних аспекти, які ми піднімали у минулих відео про локалізацію, це що споживати українську інтерфейс або грати українську в наявних вже локалізованих проєктах. Друге, це купляти гру на релізі, особливо якщо в ній є українська локалізація, цим самим показавши потенціал. І третє, просити постійно про українську. На вашу думку, чи є це дієвими способами для того, щоб українська з'являлася частіше в іграх? На вашу думку, які з цих вже аспектів не спрацьовує? От вже там скільки пішло декілька років, і ми дивимося, як на це реагують ігрові студії, і де з'являється, і де не з'являється. І також, на вашу думку, те, що вже в деяких великих студіях додається українська локалізація навіть так тестово, чи це дзвіночки, чи це вже буде на постійній основі, або це просто так, вони спробували Помацати. і далі будемо через там, років 5 щось нам знову зроблять. Тож, залишайте, будь ласка, ваші думки з приводу цього. Ми тут накрутили, як завжди. Ми про все вже говорили. Ми настільки сьогодні різнопланово. Ми і про то, і про сьо. Ой, а давай ще про фільми. Ой, а про ціни. Понили про все. Що наступний крок – це що? Історія, політика і секс. Звісно, це наші наступні 3 подкасти. Ні, сподіваюся. Кіно, а ми вже і так про кіно казали. Все. Це вже грані до ігрового кіношного подкасту вже стирається дуже швидко. Я сподіваюся, цього не станеться. Чи я теж зможу називати наш подкаст? Це буде душнільство, яке я не хочу виносити. Я потім пожартую. Вибачте. А як саме пожартує Лера? Ви ніколи не побачите на дізнаєтесь. спонсорському каналі. Ні, ніколи не дізнаєтесь. Бо це духота. Що може бути душніше наших подкастів, Лера? Нічого. Що? Руку потисни. Боже. Нічого. А я думав, малистинів. Що може бути гірше нашого подкасту? А ця фотка. Боже. Я про неї забула. Коротше, все. Все. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня. Па-па.